Доброго дня, шановні. Включила ліниву хазяйку. Чому? Та тому, що зробила таку капусточку, бачите? Хочу без нічого, таку дієтичну, на маслі. Оце на такому маслі. Цибулька, морква, капусточка. І підсмажую отак. І на що я вирішила зробити? Чому лінива хазяйка? Тому що син купив отакі роли, бачите, X-Roll Covers. Для... Це я взяла, одна відкрила. Отака гарна штука. Подивіться, що вона собою представляє. Отакі варениці. Ну і зроблю роли такі з капусточкою. Ну і на сковорідочку трошечки їх припарю. От. Чи може як варениками зроблю, так от, щоб простіше, отак, трикутничками. Подивлюсь як. Смачного!